Це пані Анна, жінка-медик, та прийшла до центру надання адміністративних послуг, аби актуалізувати дані. Каже, у черзі простояла недовго, хвилин з 40. Маючи медичну освіту, я прийшла сюди згідно закону, який недавно вступив в дію, відновити всі свої дані для того, щоб пройти у військовий облік і стати на облік. Ну, чекати недовго, тому що сьогодні день присвячений саме таким, які стають на облік. І, чесно кажучи, дівчата оперативно працюють, мені дуже подобається. І що ще головне, недовго чекати. У центрі надання адміністративних послуг Іршавської міської ради чимало людей. Адже сьогодні, 16 липня, спливає час актуалізації даних військовозобов'язаних. У період з 18 травня чоловіки віком від 18 до 60 років, а також жінки медичної спеціальності, повинні були оновити дані. Це можна було зробити у ТЦК та СП, центрах надання адміністративних послуг, а також через застосунок «Резерв Плюс». За період 18 травня, ну, по 16 липня виконання даної постанови, ну, нам вдалося, ну, приблизно прийняти більше як 2000 громадян. Варто зазначити, що виконання даної постанови приходять до нас із сусідніх районів, з областей, де також надаємо дану послугу. Громадяни надають перевагу ЦНАПам, адже зізнаються, тут це можна зробити набагато зручніше та швидше. 23 роки прийшов до ЦНАПу, бо тут менші очереди, ніж на ТЦК. Паспорт, ідентифікаційний код, приписне. Довелося стояти в черзі десь хвилин 40. Останній день оновлення даних, доводиться оновлювати, щоб спокійніше перебувати на даний момент на Закарпатті, як казати. Що сьогодні принесли? Паспорт і ідентифікаційний код. Всі дані є у мене, ну, знаходжуся тут, в межах цього ЦНАПа, тому вибрав найкращий епізод. Небагато людей в черзі стоїть, тобто набагато краще, ніж в військкоматі, тому що там, ну, центр комплектування, тому що, ну, здоров'я трохи не таке, як ідеальне якби. Ну. І обрав цей момент, тут добре обслуговують. Пан Іван має другу групу інвалідності та вже вдруге актуалізує дані за час правового режиму воєнного стану. Два тижні назад я оновив дані. Зараз ходив у військкомат, ну, ТЦК, щоб здати всі ці документи для відстрочки, я інвалід другої групи. Робіть новий витяг, щоб був оцей QR-код. Потім там писати відстрочку, здавати ці всі документи. Аби громадяни встигли оновити дані, ЦНАПи краю продовжили час роботи до 19-ї. Тому всі охочі мали можливість звернутися до адміністраторів для отримання необхідної послуги. Ми старалися надавати дану послугу. Ну, незважаючи на те, що є малі такі у нас із світлом, де, ну, але ми вийшли з тої даної ситуації, ми працюємо на генераторах і стараємося кожному надати дану відповідь. Нагадаємо, що порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку тягне за собою накладення штрафу у розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень. А що чекає на тих, хто з тих чи інших причин не зміг актуалізувати дані до 16 липня, та чи планують продовжити термін оновлення даних, детальніше розповімо у програмі «7 днів».